До 1 вересня вирішили з колективом зробити подарунок для наших школярів та й взагалі для всього, для всієї громади Пилипецької. Робимо тут парк, алеї, поклали нові лавочки, поклали бруківку новеньку, міняємо забор, так як це ще був складений за Радянського Союзу. Всі роботи виконують згідно із планом, адже вже до урочистої лінійки все має бути готово. Щодо маленької алеї, то тут встановили 7 нових лавець та виклали стежки бруківкою. Як зазначив сільський голова, до цього часу тут все було заросле травою. Просто нічого не було в рослині. Травичкою росла, так навіть лінійку легше буде провести, тому що бувають дощі, болото. То в цьому плані трошки скрасимо це місце. Щодо подальших планів, то аби діти мали де займатися футболом, на шкільному подвір'ї хочуть оновити спортивний майданчик. Ззаді у нас футбольне поле з іскусственним покриттям. Поміняємо трошки сітки, тому що вже зносилося. І в планах наступного року зробити футбольне велике поле. Воно ззаді села Пилипець, візьмемо на баланс нашої сільської ради і будемо за нього. Візьмемо над ним шефство. Розвиток спорту в селі чи не найболючіша проблема, але її вирішують, зазначає сільський голова. Зараз на базі шкільного спортзалу будуть створювати секцію кікбоксингу та бойового самбо. Закупимо інвентар зараз, виділили на це кошти. Будемо тренувати діток. Футбол тут також популярний. Вже вкотре проводять змагання під назвою «Турнір Пилипця». Щодо розвитку інших видів спорту у селі, як приклад, нещодавні змагання із даунхілу та парапланеризму. Сьогоднішній день – це дуже гарні прийшли змагання. Перший кубок чемпіонату світу із гірськолижних велосипедів по спуску з 19 по 21 серпня. Плюс парапланеризм. Тут проводять завжди чемпіонати України. І, звичайно, гірськолижні спуски. Це і Кубок області тут проводиться. І надіюсь, що прийдуть сюди не тільки районні і обласні змагання, але й чемпіонат України будуть проводити тут. Як зазначив Василь Готра, першочергове завдання – залучити інвесторів, які посприяли створенню сучасної гірськолижної траси для спортсменів.